Життя – найцінніший скарб, який дається нам лише один раз. На жаль, інколи ми починаємо цінувати його занадто пізно, витрачаючи дорогі цінні моменти на неперебірливі статеві зв'язки та швидкоплинний кайф від наркотиків. Вірус імунодефіциту людини, який передається ін'єкційно або ж через незахищений секс, породжує смертельну хворобу – СНІД. Натомість кардинально змінює світосприйняття та об'єднує буквально увесь світ у боротьбі за здоровий спосіб життя та відповідальну соціальну поведінку. Ми хочемо подарувати вам надію на краще та безмежну кількість кохання, яке привело нас з Іспанії до України. Не дай СНІДу шанс. З таким закликом іноземні та вітчизняні музиканти та зірки шоу-бізу звертаються до українців. Гала-концерт щорічно збирає понад 10 тисяч глядачів, а це означає, що проінформованих про хворобу людей з року в рік стає все більше. Та все ж головним завданням подібних акцій є підтримка хворих на ВІЛ-СНІД. Вкрай важливо, щоб ці люди вірили в себе та хотіли жити. У вас буде любов, ви маєте шанс на життя і ви його отримаєте. Спасибі вам за вашу витривалість, за ваше терпіння. Все буде добре, я в цьому впевнена. Їх не потрібно боятися. Вони понад усе потребують нашої любові та підтримки. ВІЛ-позитивні люди часто приховують свій діагноз, боючись соціального протесту. Однак слід пам'ятати, інформація – наша єдина зброя проти СНІДу. І тільки разом ми здатні його подолати. Ми всі різні, але всі ми люди і треба любити друг друга, дружити. І не зірає на всі проблеми, мало ли що случиться з нами в будь-який момент. Относитися друг к другу поважительно. Останнім часом підступна хвороба все частіше почала виходити на полювання у широкі маси. Серед общей маси населення зараз виходить половий путь на перший план. Тобто з потребителей інъекційних наркотиків ми допомагаємо безплатними шприцами, чистыми, да, и тестированием, да, то среди общего масс населения сейчас возникла угроза повышения путі передачі половим путем. За офіційними даними, кожен сотий українець ВІЛ-інфікований. Однак ця статистика суто документальна. Реалії набагато страшніші. Конкретно у нас сьогодні за 39 чоловік 2 ВІЧ-інфіцированих з общого населення. Понимаете? Це виходить 1 з 15. Щоб перевіритись на ВІЛ-інфекцію, необхідно звернутися до СНІД-центру, де вам абсолютно безкоштовно зроблять аналіз. Сьогодні ми знаходимось у виїзній лабораторії, де будемо робити експрес-тест, результати якого стануть відомими вже через 10-15 хвилин. Результати цього тесту я оголошую за власним бажанням. Я не ВІЛ-інфікована, тож можна далі насолоджуватись життям та користуватись презервативами. Вікторія Абра, Сергій Нечай, Служба інформації за київським часом.